знає, що триває війна. Прогулятися лісом, помилуватися бджолою на квітці чи спіймати першого метелика. Під час війни нам не до краєвидів навколо. Одні допомагають армії, інші розселяють переселенців, треті доставляють гуманітарку. А хто не має ресурсу подолати страх та паніку, психологи радять зануритися у красу природи. Вона – найкращий лікар. Чи відчувають дніпряни весну та які плани на неї мають? Запитаємо у народних експертів. Скажіть, будь ласка, весну відчуваєте? Так. Да. А розкажіть більш детальніше, чого чекаєте від весни? Міра всім і побіди. Я хотіла б відпочити. Да, може бути театр, може бути концерт якийсь хороший. Я вважаю, в нас такі важкі зараз часи, але потрібно все-таки якось людям піднімати настрій, щоб вони якось хоч трішечки відволікалися від цих таких трагічних днів. Життя продовжується, мирні часи, і все буде добре. Ми сподіваємося вернутися у свої домівки, вчитися, робити, жити нормальним життям, усміхатися, ходити на роботу. І щоб війна закінчилась. Хочемо повернутися додому. Ми зі Слов'янська. Найбільше хочеться повернутися додому, у свою квартиру, у свій будинок. Та міра хочемо. Хочемо міра. Це найголовніше. Більше нічого не хочемо. Завтра поїдемо дочці допомагати копати огород. І щось посадимо. Життя продовжується, так? Попри все. А як же? Настрій є у вас якийсь весняний? Ні. Холодно. Поки холодно. Ой, весну відчуваємо, а от настрій желательно б лучше, щоб був. Щоб швидше все закінчилось і був ще краще.